Руслан Зварич, села Яворівки Калуського району, один з найважчих поранених бійців АТО на Прикарпатті. Руслану вжили в череп металеву пластину після важкого поранення. Відвідавши чималу кількість реабілітаційних центрів, Руслан почуває себе краще. Проте за ним потрібен щоденний догляд. Крім хворого сина, мама Галина Іванівна опікується усією господаркою. Та так, та як усе. Хотіла б краще бути. Дуже нервуюсь і дуже переживаю. У дворі Зваричів вже роками немає води. Криниці обміліли, а та вода, що є, дуже брудна. Калузька РДА виділила Руслану Зваричу земельну ділянку зі старою хатиною, що по сусідству з їхньою. Тож колодязь планують викопати між хатами. Ми мусимо шукати місце, аби викопати нам кірницю. Я не маю, я ходжу до ріки прати, я від сина вожу воду, тачку бетоном додому, аби я щось готувала їсти. А прати, то я дощівки дивлюся, аби була дощівка, і до ріки йду. Ну, гідрофером качаю, але то навіть корови не хочуть пити, бо недобра, нечиста вода, недобра. Взагалі, ну, смердить, не знаю навіть чим. Ми хотіли там між хатами, але не знаємо, то треба ще когось шукати, аби хтось винайшов нам, чи там буде вода. З початком військових дій на Сході утворився координаційний центр сприяння учасникам АТО Калущини та фонд оперативної допомоги. Центр наразі припинив діяльність, а фонд залишився. Волонтери виділили 150 євро з фонду оперативної допомоги для закупівлі 10 бетонних кілець на встановлення криниці для родини Зваричів. Зараз почули, що проблема у них виникла з водою і виділили з цього фонду певну суму грошей, якраз 150 євро порахували, що буде достатньо, що в переводі на гривні ми перевели, вийшло 4700 гривень. От, закупили ми кільця бетонні для криниці, і от якраз сьогодні доставили ці кільця на місце в Яворівку для Руслана. Звичайно, ми всю суму не використали, тут залишилося 1160 гривень. Вони ж також ще будуть купати ту криницю, будуть винаймати машину. Я думаю, пані Галина, вам ці кошти згодяться, якщо я передаю вам ці кошти ще на майбутнє, трошки вам допоможе. Бетонні кільця є. Залишилося знайти родюче місце для криниці та найняти машину, що встановить їх. Очевидно, що стан Руслана поліпшився. Проте йому та його матері і надалі потрібна допомога небайдужих та волонтерів. Поїздки до реабілітаційних центрів та регулярні масажі життєво необхідні. За словами матері, вдома син трохи лінується працювати, а лікарів слухає.